На сьогоднішній день, в зв'язку із, всі ми пам'ятаємо, да, рік назад в місті Чернігів виїхала дуже велика кількість наших громадян, які підлягали призову по мобілізації. І згідно старого законодавства, повістка повинна була вручена саме по місцю перебування на військовому обліку. На сьогоднішній день цю повістку можуть вручити там, де людина зараз знаходиться. Наприклад, в Івано-Франківській області, у Львові і в будь-яких інших областях, не по місцю перебування на військовому обліку. На сьогоднішній день вже працює загальна система єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, і обмін інформацією відбувається досить швидко саме завдяки цій системі.